Шановні брати і сестри, хочу нагадати вам історію з 10-го розділу книги «Діяння святих апостолів». Проживав один чоловік у Кесарії на ім'я Корнілій, сотник полку, що звався Італійським. З усіма домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години 9-ї дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому Корнілію. Він, поглянувши на нього, жахнувся і сказав, що Господи, той же йому відказав, молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до його пій людей та поклич Симона, що зветься Петром. Він скаже тобі, що ти маєш робити. Корнілій був побожною людиною, робив багато милостині і по-своєму вірив в Бога. А Петро був учнем Ісуса Христа і від свого вчителя засвоїв методи спасіння, благословіння, звільнення і зцілення. Ми не маємо багато часу для місіонерської школи, яка буде проходити в місті Варшава. Тому я вибрав 10 основних методів, які зможуть зробити твоє служіння успішним. Приїжджай до Варшави, присвяти час для того, щоб засвоїти методи успішного служіння. Ну, а якщо ти не знаходишся на території Європи і не можеш приїхати на місіонерську школу у Варшаву, долучайся до нас онлайн. Нехай Бог вас благословить. Вірю, що ця місіонерська школа стане таким поштовхом для того, щоб з'явилися нові служіння, нові церкви і нові служителя. Нехай вас Господь рясно благословить. Амінь.